Си Господу помолимо. І всі споживали ту саму духовну. Ти Христе Боже, і світло святим словем, улюбленим тебе сином іменуючи, і в Йордані хрестився ти, Господи, і троєчне явилося поклоніння. Ой, такі відчуття, наче народилася знову. Це просто супер, я не можу передати. Це бодрість, це здоров'я, це краса життя. Просто я всім рекомендую, купайтеся не тільки на водохреще, а взагалі, бо це приносить дійсно насолоду і здоров'я, і сенс буття. Бо це відчуття, це таке відчуття, що просто його не передати, треба тільки відчути. Давай. А де ее? Вот это? Трішки незвично, що перенесли ці всі дати, але ну, перенесли та й перенесли. Нічого не міняється, всі святкують, всім чудово. Навіть незважаючи на стан в країні, люди все одно продовжують це робити. Yeah.